Миколаївський мариніст та судномоделіст Павло Гришков потрапив у лікарню зі страшним діагнозом. На якій стадії проходить лікування та як фінансово тримається сім'я, дізнавалися наші кореспонденти. Павло Гришков – видатний миколаївський судномоделіст. У даний час перебуває у лікарні швидкої медичної допомоги. У Павла Миколаєвича діагностували четверту ступінь онкології. Але на сьогодні ані лікування, ані обстеження пацієнта не відбувається. Чого чекають лікарі? Когда возникла проблема, обратились родственники, мы говорили госпитализацию его в неврологическое отделение в Дубке. То есть первично до обследования и все остальное он проходил в Дубках. Після випуску Павла Гришкова з третьої міської лікарні спеціалісти лікарні швидкої медичної допомоги пропонували родичам зробити операцію. Але ніхто не може гарантувати, що операція завершиться успішно. Та й самі лікарі не схиляються до оперативного втручання. Вопрос об оперативном вмешательстве ставился перед родственниками, но пока еще не решился окончательно. Результаты и гарантии такой операции никто не скажет. Операция может закончиться на самом разрезе, потому что данное объемное образование очень кровоточивое. Многие из моих коллег склоняются к тому, что не надо его оперировать. Павло Миколаєвич знаходиться під доглядом лікарів нейрохірургічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги. На ліки у родичів уходить чимало грошей. І як довго продовжиться обстеження, невідомо. К сожалению, социальной такой помощи нет. В больнице, конечно, молодцы, делают все, что нужно. Есть необходимый уход за ним. Большая благодарность за это. Но, конечно, с материальной стороной, то есть деньги имеют свойство заканчиваться. Щоб хоч якось протриматись фінансово, родичі продають роботи судномоделіста. У нього є замечательні, прекрасні моделі кораблів, картини. І ми обращаємося, якщо є можливість у кого-то із телезрителей приобрести дані изделия, щоб как-то компенсировать, ну, возможно, компенсировать его лечение. Спасибо всем его друзьям, знакомым, близким, кто не остался равнодушным к этой беде. Виражаю благодарність від своєї сім'ї і від свого отця. Сім'я сподівається на допомогу небайдужих. За детальну інформацію звертайтесь за телефонами 093 76 37 320 та 066 82 80 128. Віолета Рутюнян, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.